Дім очима найменших. На першому поверсі Дніпропетровської облдержадміністрації презентували особливу виставку дитячих малюнків. Їх збирали по різних куточках України і Словаччини. Тема виставки – «Мій край, мій дім». У словацьких дітей і малих переселенців з Донбасу уявлення про домівку різні. Багато очевидців війни використовують сумні холодні фарби. Але є і такі, чиї малюнки теплі та яскраві. Попри пережиті страхіття, такі картинки ілюструють надію малечі. У Дніпрі виставка триватиме 2 дні. До 18 години 2 серпня будь-яка дитина може її доповнити, принести свій малюнок на тему «Мій дім». 2 витвори юних дніпрян уже з'явилися поруч із рештою. Ідея цієї виставки виникла у громадської організації «Словацько-Український центр партнерства», який знаходиться в місті Ужгороді. Вона була перша представлена в Словакії, потім в Ужгороді. Затем її передали в Вінницю. В кожному місті додаються рисунки з цього конкретного міста. Наши партнеры в Виннице передали ее нам. Мы передаем ее потом в Запорожье, потом в Доброполье, потом в Житомир. Ну и цепочка еще не закончена. 2 сентября будет и в Киеве она также. И закончится в Ужгороде опять.